мами Денис Премі. Зараз оцінимо ми піцу з Кока-Колою, але я не буду коментувати, мама тут. Ну, в кінці відео дізнайтесь оцінку. Поїхали. Чекайте, забув прев'ю з фоткою. Так, я сфоткав прев'ю. Поїхали. Текіла? Текіла. Ракія, а? Бачиш собі? Я думав, текіла. Текіла, о, текіла це Мексик. А я думав, ти кажеш, що тебе текіла розсусла. Ну, я думав, як це в Мексиці це називається? Текіла, правильно. Ну, саме піца вроде 80+. Куда йде? А де зараз знову повтор? Повтор? Да. Вже ліпше піц. Коли можна і 9 поставити балю. А де ти знайшла фейфуд? Де? То ми, типа, 20, ну, післязавтра останній той виїзд, то має бути коли, в якій годині той виїзд має бути? 9. Третій. А, то це ще буде трошки ще часу, так? Тут, ага. Мене. Чорна Thank you.
А то сюди. Будеш? Так, ти будеш піцу? Ти щось не одне. Давати тобі. Чуєш, а то завернути з собою в номер не можна. Ні, ні. Так. Тоді... Коротше, дружні, я не зміг дві піци з'їсти, так як мені обіда стало. Ну, типа то, крильця, так, які ми з вами з'їли. Тому такі ось, що, без коли. 8 балів з колою, коротше, 9. Це була піца з колою, так. Я поставив 9. Можна ще прорувати піцу ще з якимось напоєм, так. Тому тоді можна, типа, так як ми завжди знімали з молоком, так, повторні якісь реакції, то можна, типа... То можна, наприклад, всякі десерти також з молоком їх знімати, так? Але річ у тому, що не з молоком, а з тим напоєм, яким там у них є. Але просто я вже так наїдаюся на обід, що вже вон є всякі десертки. Ще от на вечорі буду сьогодні знімати 20 червня, то я тоді вже там. Вже познімаємо там з різними напоями кока-колу, апельсинами, так, щоб трошки була різна реакція. Та, але і так. То зараз, на даний момент, я вже не гон. Я переївся, все. Тому на цьому все. Я прийшов в номер. Коментарів, до речі, ще... Там два коментарі були під новим відосом. Та це капець. Не буде де, хоча б за ці дні, хоча б одного ролика, який би набрав, скільки то... Ну, хоча б 10-11 коментарів читати не буду, все. Бо тому що я для вас не маю, ви не коментуєте. Там пожертвував один підписник, що, типу... Денис Френі старається, знімає для вас по різнообразний, він написав це різнообразний, це, ну, типу, різний контент у Болгарії, розумієте? Чекайте, зайдемо, так. Це у них, до речі, тут кімната. Бо я вам тільки свою знімав, а їхню, бачите, годинники у них тут. У нас там всяка розпис, так? А в них такі годинники, бачите? Типу, в них такі, ну, теж, але дивіться прикол. У них тут, бачите, ще чуть-чуть і впаде. Типа ця штука нерівно тримається, бачите, крива. Капецька крива. Коротше, мав на увазі, що типа знімає різно, ну, всякий різний контент в Болгарії. А підписники, типу, мої підписники, я в могилі, типа, що вони те. Що не мертві, типа та. Не знаю, може пізніше будуть коментувати, може пізніше не будуть. Ну, це їхня справа, та. Але я для вас знімаю, може десь буде актив, може й не буде, не знаю. Бачите, так просто не... А, зайдеш. Бо, типу, якби там було закрито, ти би не зайшов. Ну, бачите? Бачите? А, у мене кондиціонер зараз працює. Я не знаю, я перше так замерз, бо я сполукнувся, типу, сполукався в душі. Ти. Коротше, у нас тут всякі ці будиночки всякі. Різні, бачите, малюнки. Ось такі. Такі різні будинки. А у них, типу, годинники. Ну, мені, може, годинники більше подобаються, бо це тут якісь будинки, якісь непонятно що, там, годинники. Ну, вроді, годинники краще. Не знаю, ну подивимось. Ну, але зато в мене більше тут просторіше. Бачите, кімната. Я вам ще раз познімаю. Тому таки, на цьому все. Уже 10 хвилин відос. З вами був Денис Френі. Ви знаєте, що робити. Всім пока. До наступного відоса в Болгарії. Пока. Йоу.